прямому ефірі новини в студії Тетяна Мандель. Вітаю. У цьому випуску ми розкажемо про таке. Лікарі Ужгородської міської поліклініки виступають проти об'єднання з міською лікарнею. Парад миколаївщиків влаштували сьогодні в Ужгороді. Учасники роздавали дітям пакунки із солодощами та водили з ними хороводи довкола міської ялинки. Більше 150 дітей приїхали сьогодні в резиденцію Святого Миколая у монастирі в урочисті Джублик на Єршавщині. 125-ту річницю футболу на Закарпатті відзначили сьогодні в Ужгороді. Лікарі Ужгородської міської поліклініки зустрічалися сьогодні з мером міста Богданом Андрієвим. Вони виступають проти об'єднання з міською лікарнею. Натомість хочуть створення окремої комунальної поліклініки. Про це сказала головна лікарка поліклініки Віра Качанова. Деталі зустрічі Богдана Андрієва з лікарями – далі в сюжеті. Лікарі Ужгородської поліклініки зустрічаються з Богданом Андрієвим в актовій залі медзакладу. Ми не мати проєктів окремо на сайті міської ради, що буде створено. Вони зараз будуть. Головна лікарка поліклініки Віра Качанова каже, згідно з медреформою, заклад має змінити форму власності, щоб отримати збільшене фінансування. Депутати Ужгородської міськради на сесії 13 грудня проголосували за створення комунального некомерційного підприємства міської поліклініки. Я пішла на третій день зареєструвати рішення сесії, і коли я прийшла отримати це рішення, я його не отримала, його просто не було. І коли я почала уточнювати, де ж мені його взяти, мені сказали, що рішення ветував мер. Рішення депутатів ветував, бо була порушена процедура голосування, каже Ужгородський міський голова Богдан Андрієв. Рішення, яке у нас було прийнято у вівторок, почекаємо на сесії міської ради. Я його зарахував, тому що ми його не можемо виконати, в зв'язку з тим, що ці два критичні зауваження, які я вніс щодо створення у вас комунального підприємства «Міська поліклініка» і комунальне підприємство «Міська клінічна лікарня», значить, вони переголосовані, а проєкт звучав в цілому створити об'єднаний медичний заклад. Проєкт про об'єднання міських лікарень та поліклініки подавали на сесію міськради 13 грудня, каже травматолог поліклініки Юрій Оксьон. За його словами, після реорганізації лікарі можуть втратити роботу. Спочатку нас розділили з міської лікарні, коли була загальна поліклініка, нас розділили. Потім нас розділили на центр медичної допомоги, що пішов по реформі, нас розділили знову на дві частини. У нас, виходить, якась нерозберіга. Якщо поліклініка змінить форму власності, то з 1 липня 2019 року зможе отримувати збільшене фінансування. Частину грошей платитиме Національна служба здоров'я України, іншу отримуватиме із міського бюджету, каже хірург поліклініки Михайло Пекар. Додається додаткова державна субвенція в розмірі 2 мільярдів гривень, яка була озвучена прем'єр-міністром України. То чому виникають якісь запитання, що робити, як вести розвиток медичної реформи на місцях, в обласному центрі Закарпаття. Якщо вже є план, по якому працюють всі, чого ми маємо щось робити по-своєму, не так, як воно закладено на державному рівні. На завершення зустрічі міський голова Богдан Андрієв пообіцяв, що рішення про створення комунального некомерційного підприємства міської поліклініки розглянуть завтра, 20 грудня, на позачерговій сесії міськради. Парад миколаївщиків влаштували сьогодні в Ужгороді. Розпочався він близько 14-ї години на площі Театральній. Організатор костюмованого параду Фадір Шандор розповів, цього року до заходу долучилося близько 50 студентів Ужгородського національного університету. Площа театральна. Миколаївщики разом із дітьми йдуть хороводом навколо міської ялинки. Співають пісні про Миколая. Після танцю учасники параду роздають цукерки перехожим. З 1993 року в Ужгороді почали ходити миколаївщики, і безпосередньо спочатку парад маленьких миколаївщиків перетворився у парад із великими миколаями. А в цьому році це вже 11-й великий і 25-й з маленькими дітками. Після цього миколаївщики йдуть до дитячої лікарні, де маленьким пацієнтам роздають пакунки із солодощами. Це була несподіванка для нас. Як настрій зараз?
Я бачу, що в малого піднявся настрій. Зараз ми піднялися в Ужгородську лікарню. Тут дуже багато дітей зараз, на жаль, лікується. І кожен миколайчик має таку змогу подарувати кожній дитині невеличкий подаруночок і зробити хоча б трошки щастя і радості в їхньому житті. Близько третьої години дня парад підходить до площі Народної. Тут 450 дітей із усієї області. Це багатодітні, малозабезпечені діти учасників АТО, діти, котрі, значить, постраждали батьки від АТО, тобто пільгова категорія дітей. Я допомагала в школі, і в мене в щоденнику відміно на 11-ки, 12-ки. Я дуже добре в школі вчуся. Дітям показують виставу. На сцені актори Закарпатського театру «Бабка». Наприкінці на сцену виходить Миколай. Добре бачить вас! Цей казковий, світлий час! Присутні на площі починають зворотній відлік до запалення ялинки. Більше 150 дітей приїхали сьогодні в резиденцію Святого Миколая у монастирі в урочищі Джублик на Іршавщині, розповів ієромонах монастиря Пресвятої Богородиці Теодор. Для Святого Миколая діти підготували вірші та співали пісні. У резиденції Святого Миколая побувала Оксана Ушакова. Лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Анжеліка написала листа Святому Миколаю, а тепер прийшла особисто. Хоче розказати чудотворцю, про що вона ще мріє, окрім того, що описала у листі. Я хочу, щоб нарешті вже закінчилась війна і щоб в нас на Україні був мир та спокій. І я про це написала в листі. Я думаю, що він це здійснить. Іван також написав листа Святому Миколаю. До резиденції прийшов вперше. Я просив Миколая миру і здоров'я. Дівчатка Вероніка та Домініка живуть неподалік. Про свої бажання святому розказують часто. Миру Україні і здоров'я рідним. Я просила здоров'я, бо я файно вчила, бо не було війни. Хай буде воля твоя. Багато хто сказав мені на вухо свої прохання, свої побажання. До резиденції Святого Миколая надійшло більше 2000 листів, у яких діти писали, що саме хочуть отримати у подарунок від чудотворця. Що нас найбільше дивує, що наші діти є дуже мудрими. І найбільше прохання – це було мир для України. І це дає нам впевненість в тому, що наші діти правильно виховуються і що наші діти будуть гідними громадянами нашої держави. Побудували резиденцію на свято літнього Миколая 21 травня, каже ієромонах Теодор. Відкрили її 2 тижні тому. Протягом цього часу резиденцію відвідали більше 1000 дітей з усіх куточків краю. За словами ієромонаха Теодора, приїжджали також з інших міст України. Запропонувала збудувати резиденцію Святого Миколая Надія Чепіш. В тому році якраз ми колядували і сказали, що дуже добре було, щоб ми зробили тут. І вже почали, тільки морози зійшли, і вже почали будувати резиденцію. Я дуже рада, тішуся, що це у нас тут таке дуже хороше для дітей радість і для нас усіх дорослих теж. Резиденція Святого Миколая працюватиме до Різдва, 7 січня. Сто 25-ту річницю футболу на Закарпатті відзначили сьогодні в Ужгороді. Зокрема, у спорткомплексі «Юність» відбулося нагородження ветеранів футболу, а також товариський турнір за участям професійних футболістів краю. Деталі у сюжеті нашого кореспондента Олександра Курти. Майстер спорту СРСР з футболу та арбітер всесоюзної категорії – такі досягнення закарпатського спортсмена Томаша Пфайфера. З 1962 року виступав у складі збірної УРСР. Об'їздив всю Африку, Індію, Бірму, Камбоджу, Японію, став в складі збірної України. Багато ігор, які ми заграли тут з європейськими командами, то і ГДР, то і Швейцарія, то і Угорщина, то і Югославія, ну, і Чехословакія, Румунія, багато міжнародних матчів. Журналіст Василь Гаджага досліджує історію і розвиток закарпатського футболу. Каже, у 1983 році на семінарі у Будапешті обговорювали питання запровадження ігрових видів спорту у гімназіях. Троє наших представників
викладачів гімназії із Ужгорода, Мукачева і Берегова. Купили м'ячі, м'ячі були досить дорогі тоді. За 3 м'ячі можна було тоді купити корову. Ми ще раз доказали, закарпатські дослідники історії футболу, що все-таки зародився футбол у нас скоріше, аніж у інших областях України. Владислав Микуляк сьогодні бере участь у товариському матчі за участі професійних футболістів Закарпатської області. З 2000 року він виступав за футбольний клуб «Закарпаття», згодом «Говерла». Тепер є капітаном ФК «Мина», який виступає у другій лізі України. Жаль, що нема в області команди професійної, що надію, що ми, команда «Мина», тобто дасть якийсь ціль для дітей, щоб вони мали куди рости і добиватися. Ще один гравець, який долучився до товариського матчу – Адріан Пуканич. Нині він футболіст Виноградівського «Севлюша». У 2003 та 2004 роках був гравцем національної збірної України. Мабуть, ще коли ти там не настільки відчуваєш, як потім, коли проходить час. Тобто це престижно і це солідно. І я бажаю, щоб кожен гравець з нашого краю, більшість гравців, щоб могли відчути таке приємне задоволення. Також у спорткомплексі «Юність» відбувся дитячий футбольний турнір та нагородження закарпатських ветеранів футболу. Виставку «Ліс від насіння до насіння» відкрили сьогодні в Закарпатській облдержадміністрації. Експоновано більше 60 світлин закарпатських фотографів, які ілюструють роботу лісівників Закарпаття. Таку фотовиставку в нашій області представили вперше, розповіла прес-секретарка обласного управління лісового та мисливського господарства Юлія Давидова. Ці фотографії збирали понад 3 роки. Представлена повністю хронологія заготівлі лісу. Від насіння, як збирають його, і весь процес переробки до заготівлі і закінчується знову лісовідновленням. Тому що лісівники не тільки вирубують ліси, але й садять ліси. Наскільки мені відомо, ця виставка взагалі перша в Закарпатській області. І, як мені відомо, ця виставка перша взагалі в Україні. Виставка, яка показує роботу лісівників. І на сьогодні надзвичайно важливо таку виставку організувати, тому що ми бачимо на сьогодні дуже багато негативу, спрямованого проти лісівників, негативу в пресі, негативу в розмовах. Ми вважаємо, що люди повинні бачити роботу лісівників, повинні її розуміти, наскільки вона є важкою і наскільки вона є важливою. Благодійна акція «Допоможи ближньому» відбудеться в Ужгороді 21 грудня. На площі Театральній волонтери збиратимуть речі для дітей. Учасник акції Іштван Іванік розповів, що всіх, хто хоче допомогти, чекатимуть з 9 до 19 години. З благодійною акцією «Допоможи ближньому». Ця акція допомагає дітям з дітбудинку та дітям з бідних сімей. Ми збираємо іграшки, речі, одежу, і ми на всіх чекаємо з чаєм та з солодощами. Це всі новини на цей час. До зустрічі о 20:40.